Міністерство цифрової трансформації запустило другий баг-баунті для пошуку вразливостей системи Дія з призовим фондом в 1 мільйон гривень. В нас є відео, я пропоную зараз подивитися інтерв'ю міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Увага на екран. Ми анонсуємо новий етап баг-баунті на платформі Багграунд, і тепер цей, скажімо, етап буде тривати півроку і зможе прийняти участь в тестуванні додатку, в пошуку вразливостей будь-який кіберспеціаліст з будь-якої країни світу. Тепер це відкрита можливість для всіх, і кожен з вас може прийняти участь в тестуванні. До речі, якщо подивитися на статистику, кожного дня в світі фіксується більше 2000 зафіксованих офіційно кібератак на бізнес, на уряди, там на якісь державні організації. Тобто це там більше 30 атак кожної там секунди відбувається на якийсь інформаційний продукт. Тому нам дуже одна атака на 39 секунд, якщо точніше. Тобто є великий виклик, і нам потрібно працювати з цим викликом. Які умови нового етапу баг-баунті? Ну, по-перше, призовий фонд 1 мільйон гривень або 35 тисяч доларів. Ми робимо цей проект разом з нашими партнерами з USAID. Вони нам допомагають і в організації, і з фінансовою підтримкою даного проекту. Тому ми найкращий досвід переймаємо організації даних проєктів в світі і тестуємо його, адаптуємо на нашому з вами продукту Дії. За вразливості низького рівня можна отримати там 200-250 доларів, якщо ви знаходите таку вразливість. Якщо знаходите вразливість вже вищого рівня, це 4-4,5 тисяч доларів. Дуже добре, що є можливість тестувати продукт, використовуючи енергію, компетентність, професійність етичних акторів з усього світу. Це можливість зразного, скажімо так, з різних кутів подивитися на наш продукт і протестувати. Щойно ми з вами почули міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Нагадую, що Міністерство цифрової трансформації запустило другий баг-баунті для пошуку вразливостей системи Дія з призовим фондом в 1 мільйон гривень. Пріоритетом нового етапу баг-баунті є тестування сервісу Дія-підпис, а також механізм створення електронних копій документів і їхнє передавання. Програма стартує 3 серпня цього року. Для участі необхідно зареєструватися. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров підкреслив, що в тестуванні може взяти участь будь-який охочий з будь-якої країни. Щойно мені підказують мої колеги, що є така не дуже добра новина, але телеканал 1+1 повідомляє, що стан здоров'я першого президента України, голови української делегації в ТКГ по Донбасу Леоніда Кравчука, на жаль, погіршився. Днями стало відомо, що він вже місяць знаходиться в реанімації після операції на серці. Родичі заборонили медикам давати будь-які коментарі з цього приводу, і ті не дають ніяких прогнозів. Зараз перший президент України не може самостійно, на жаль, дихати. Сьогодні весь колектив 7-го телеканалу бажає першому президенту України Леоніду Кравчуку якнайшвидшого одужання. Маємо надію, що стан поліпшиться нашого першого президента України. Ну а зараз хочу вам прочитати новину про те, що президент України Володимир Зеленський прийняв рішення звільнити головнокомандувача ЗСУ Руслана Хомчака. На його місце призначено командира оперативного командування «Північ» Валерія Залужного. В офісі президента пояснили, що Зеленський хоче бачити синергію між Міноборони і Збройних сил України, що Зеленський не бачив, щоб Хомчак цього зміг досягти. На місце Хомчака призначено Валерія Залужного, командира оперативного командування «Північ». Хомчак переходить на посаду першого заступника секретаря РНБО Олексія Данілова. Відповідно, з цієї посади йде Михайло Коваль. Ще така новина, що новим керівником закарпатської митниці став Микола Румянцев. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола на своєму телеграм-каналі. Далі цитата нашого колеги.
Призначити з 27 липня 2021 року Румянцева Миколу Олександровича на посаду начальника Закарпатської митниці як переможця конкурсу шляхом укладання контракту про проходження державної служби з посадовим окладом згідно зі штатним розписом митниці у розмірі 18 тисяч гривень на місяць. Про це зазначається у наказі голови державної митної служби. Як вказано в документі, Миколі Румянцеву встановлюють випробування на посаді керівника Закарпатської митниці строком на 6 місяців. Наступна новина, на жаль, також не добра. В Олександрівській лікарні у Києві помер інфікований штамом Дельта пацієнт. Медики не змогли врятувати життя одному з 6 пацієнтів, у яких діагностували інфікування особливого небезпечним штамом COVID-19 Дельта. Померлий привіз хворобу до Києва з Росії. За словами директорки Олександрівської лікарні Людмили Антоненко, четверо з 6 хворих на Дельту людей захворіли саме у Росії. Інші інфікувалися вже у Києві. На цю тему ми поспілкуємося надалі в цьому ж блоці з нашим експертом постійним Сергієм Каленчуком. Тож не перемикайтеся, залишайтеся з нами, даби, щоб дізнатися всі подробиці. Хочу я все ж таки цей новинний блок маленький завершити гарною новиною, що Володимир Зеленський привітав з річницею хрещення Київської Русі всіх українців. Маємо гарне відео, тож увага на екран. Сьогодні ми відзначаємо День хрещення Київської Русі, України. Це офіційна, а головне історична справедлива назва свята, яка акцентує нерозривність двох держав. Між Київською Русю та Україною тисячі років і один знак. У тексті відповідного указу президента України між ними стоїть тире. І це не просто розділовий знак, це знак того, що Україна є спадкоємицею однієї з наймогутніших держав середньовічної Європи. В її столиці, яка є столицею сучасної України, розпочалась історія християнства у Східній Європі, коли 1033 роки тому великий князь київський Володимир охрестив Київську Русь. Київську Русь – Україну. Це не частина нашої історії. Це і є наша історія. Нам не треба доводити це історичними трактатами, роботами, статтями. Бо наші докази, вони не на папері, а у металі, у камінні. Не у міфах та легендах, а у наших містах, на наших вулицях. Нам легко подолати шлях до скарбів минулого завдяки трендам сучасності. Взявши електросамокат, можна дістатись і побачити Києво-Печерську лаву. Михайлівський, Золотоверхий собор, Аскольдову могилу. Вийшовши на Арсенальній, взявши каву і пройшовши кількасот метрів, ми бачимо церкву Спаса на Берестові, яка вперше згадується ще в 1072 році і є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. В ній похований син Володимира Мономаха і праправнук Володимира Юрій Долгорукий. Великий князь Київський, засновник Москви. Щоб зануритись у світ історії власної державності, достатньо також і кількох поїздок на метро. А лише на одній зеленій гілці метрополітену можна доторкнутися до історії, так би мовити, без пересадок. Це Видубичі і Видубицький монастир.
Це збудована Ярославом Мудрим головна брама стародавнього Києва Золоті Ворота. І збудована іншим праправнуком Володимира Всеволодом Ольговичем Кирилівська церква. Створена у 1140 році на Дрогожичах, вона стала символічним місцем, що зв'язувало Київ з іншими володіннями та відгалуженням державного коріння. Тож не тільки столиця, але й вся велика Україна збагачена тисячолітніми пам'ятками про нього. Це Спасо-Преображенський собор. П'ятницька церква в Чернігові, Свято-Васильівський собор в Овруч, Юрієва Божниця в Острій, схили Витачева, це Володимирський собор в українському Криму, в українському Херсонесі, де український правитель, великий князь Київський Володимир за однією з версій приймав хрещення. Це Переяслав, Луцьк, Володимир-Волинський, Галич, Новгород-Сіверський, Бахмач та багато, багато інших міст України, збудованих за часів Київської Русі. І це, на мій погляд, одна з речей, яка свідчить про головне, про історичну єдність всіх українців. Одна з речей, яка свідчить, що всі українці з будь-якого куточку України – це один великий народ, український народ. Ці слова не данина кон'юнктурі, а данина правді та справедливості. Київська Русь – це матір нашої історії. 24 області України та півострів Крим – її рідні діти, і вони по праву її наслідники. А двоюрідним племінникам та дуже далеким родичам не потрібно зазіхати на її спадок і намагатись довести свою причетність до історії тисячі років і тисячі подій, перебуваючи від місць, де вона відбулась за тисячі кілометрів. Не секрет, що великий князь Київський має значну повагу серед усіх церков та конфесій. Володимир Хреститель канонізований і православною, і католицькою церквою, як рівноапостольний святий. Можна сказати, що саме завдяки йому в сучасній Україні є місце усім церквам та усім конфесіям. Ніде у світі фактично немає аналогів Української Ради Церков, до якої входять усі православні, греко-католицькі, римо-католицькі, протестантські, євангельські церкви, іудейські та мусульманські релігійні об'єднання. І всі вони неодноразово проводять спільні молитви за нас, за Україну. Саме в тому місці, де я зараз знаходжусь, це Софійський собор. Величний хранитель історії української державності, історії Київської Русі. Саме вона була історичним фундаментом для будівництва козацько-гетьманської держави. Саме вона була історичною основою в ті часи, коли в педагогічному музеї на вулиці, що названа на честь великого князя Володимира, Українська Центральна Рада оголосила про створення УНР – Української Народної Республіки. Обрала її гербом Володимирів символ тризуб, а валюту назвала гривнею. На згадку про першу грошову систему Київської Русі. А разом всі ці три епохи були основою, коли у 1991 році Україна проголосила свою незалежність. Цьогоріч ми відзначаємо тільки 30-річчя від її здобуття. Але як і 100 років тому, як 1000 років тому
наша національна валюта – гривня. Символічно, що її новітню історію розпочав саме великий князь, який зображений на одній гривні. Нашій сучасній валюті буде тільки 25 років. І водночас 1025 років буде від дня побудови Володимиром Десятинної церкви. На кожній її плінфі було витиснуто тризуб. На її будівництво Володимир жертвував 10-ту частину золотих і срібних монет, на яких також був тризуб. І як 100 років тому і 1000 років тому тризуб – це наш державний герб. У 1240 році Десятина церква була зруйнована ханом Батиєм. А після відновлення у 1928 році зруйнована вдруге, вже радянською владою. Храм Спаси на Берестові був також зруйнований Батиєм у 1240 році. Всі добудови П'ятницької церкви зруйнувала нацистська бомба у 1941 році. Це також частина нашої історії. Можна сказати, на жаль, але важливо зробити правильний висновок. Ми завжди щось будуємо. Інколи хтось цим захоплюється. Інколи хтось це захоплює. Але ми завжди повертаємось. І завжди повертаємо. І сьогодні ми маємо спільно прагнути одного. Що збудовано – не втратити. Що зруйновано – відновити. Що захоплено – повернути. А все це разом і всім разом назавжди зберегти. А отже, зберегти себе і державу. Пам'ятаємо про минуле, діємо сьогодні, думаємо про майбутнє. З Днем Хрещення Київської Русі! Україна!